Осінь – чудова і водночас примхлива пора року. А саме в цей час організм найчастіше може занедужити. У місті спостерігається сплеск захворюваності на грип та гострі респіраторні і вірусні інфекції. Це пов'язують з настанням холодного періоду. Щорічно, як правило, доросла людина хворіє гострими респіраторними вірусними захворюваннями не менше 2-3 разів, дитина – до 60 разів. Виявлено близько до 200 видів збудників гострих респіраторних вірусних захворювань. Це грип, парагрип, аденовірусна інфекція, риносинцитіальна інфекція і інші. В структурі респіраторної вірусної інфекції грип займає біля 20%, відрізняючись масовістю, розміром збитків, нанесених здоров'ю, а також мінливістю поверхневих антигенів, яка присутня вірусу грипу А, що приводить до появи нових типів цього збудника. Між типами і підтипами в рамках одного грипу перехресний імунітет слабкий. Тобто людина, яка перенесла грип, наприклад, типу А, може занедужити кожним з інших типів вірусів Б і С. По даним Міністерства охорони здоров'я, в Україні в цьому році очікують 3 різновідності грипу. Це каліфорнійський H1N1, ПЕРС H1N1 і новий вірус Брізбен. Епідемічний сезон 2011-2012 років почнеться скоріше, не раніше листопада місяця, коли стане холодно. Очікується в Україні 2 хвилі грипу. Перша хвиля – в листопаді-грудні цього року і друга хвиля – в лютому-березні 2012 року. Як запевняють лікарі, рівень захворюваності населення на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Коростені нижчий за епідемічний поріг. Але забувати, що грип – хвороба підступна, не можна. Головна небезпека цієї хвороби залежить від ускладнень, що вражають не тільки дихальну систему, але і серцево-судинну систему, нирки і інші органи. Тому грип особливо небезпечний для людей, що страждають хворобами серця і такими хронічними захворюваннями, як туберкульоз, хронічний бронхіт, емфізема легень. І смертність, до речі, найвища серед новонароджених дітей, похилих людей, а також у вагітних жінок. Для грипу характерно, саме головне, такий стрімкий початок. Температура тіла раптово піднімається до 38,5-40 градусів за Цельсієм, що супроводжується ознобом. Хворі скаржаться на виражений головний біль, кашель, зазвичай сухий, біль у горлі, болі в м'язах, суглобах, виражену загальну слабкість. Катаральні явища, як правило, при грипі можуть бути відсутні. Хочу наголосити, що самолікування при грипі недопустиме, адже спрогнозувати перебіг хвороби неможливо, а ускладнення можуть бути непередбачуваними. Також недопустимо переносити грип на ногах. За даними Міністерства охорони здоров'я, грип та гострі респіраторні вірусні інфекції складають 95% усіх інфекційних захворювань. Щорічно на грип хворіє 5% дітей та 20% дорослих, іноді з ускладненнями. Тому лікарі радять не займатися самолікуванням, а негайно звертатися за медичною допомогою. Необхідно також приймати антиретровірусні препарати, такі препарати як амізон, арбідол, анаферон. Їх необхідно вживати на самому початку захворювання, так як вони можуть навіть попередити проникнення вірусу в клітину. Хочу наголосити, що жарознижуючі препарати, до яких відносяться парацетамол, панадол, необхідно приймати тільки при підвищенні температури тіла вище 38,5 градусів за Цельсієм. Тому що при грипі температура тіла 38,5 – це захисна реакція організму. При такій температурі в організмі виробляється інтерферон, який згубно діє на вірус грипу. Якщо ж температуру тіла штучно знижувати, що часто роблять хворі, ми робимо організму медвежу послугу, тому що організм потрапляє в складну ситуацію. Вірус уже пригнітив імунітет, а захисту немає. Отже, інтерферон не вироблятиметься. За такі умов будь-які віруси і бактерії активно розмножуються і спровокують ускладнення. Та все ж таки хворобу можна попередити. Окрім народних методів та дотримання власної гігієни, медичні працівники радять проводити щеплення від грипу як один із способів профілактики хвороби. Специфічною профілактикою грипу є вакцинація, яка стимулює імунітет людини до конкретних штамів грипу і повинна проводитися не пізніше, як за півтора-два місяці до початку передбаченої епідемії грипу.
Ну, стандартна вакцина, яка розробляється Всесвітньою організацією охорони здоров'я, буде універсальною для всіх трьох вірусів грипу, які прийдуть в Україну. До мір неспецифічної профілактики відносяться це і здоровий спосіб життя, як усім відомо, відмова від паління, правильне повноцінне збалансоване харчування, заняття спортом, загартовування організму, вживання вітамінів, уникати по можливості стресів, переохолодження організму. Просьба, рекомендація така – вдягатися по сезону, тому що люди часто переохолоджуються, це тільки ж робить організм більш сприятливим до вірусів грипу і інших респіраторних вірусних інфекцій. Не забувайте і про чудодійну силу часнику. Увечері з'їдайте зубок чи салат зі свіжою цибулею. Це допоможе підсилити імунітет та впоратися з мікробами, які вже потрапили у ваш організм. Хворобу краще попередити, аніж лікувати. Тож ходіть здорові!